понад 189 мільйонів гривень. Саме у таку суму цього року обійшлась Прикарпаттю освіта. Це субвенції з державного бюджету, а також кошти з місцевих. За них освітні заклади оновили свої матеріально-технічні бази. Зокрема, закупили шкільні меблі, обладнання для їдалень. А ще галузь поповнила парк новими шкільними автобусами. Загалом, за рахунок різних субвенцій з державного бюджету та за рахунок коштів, які передбачені в місцевих бюджетах, на матеріально-технічне забезпечення закладів освіти області передбачено 189 мільйонів 389 тисяч гривень. Із цієї суми касові видатки, це наша цифра департаменту, на 1 грудня 2020 року становлять 123 мільйони 114 тисяч, або трошки більше, ніж 65%. Найбільше освіті обійшлося обладнання для нової української школи. Мова про майже 50 мільйонів гривень. 43,5 мільйони область отримала від держави, ще 6 виділила на місцях. Передбачена сума коштів 16 мільйонів 795 тисяч гривень, використано касові видатки 14 мільйонів 916 тисяч гривень або 88,8%. За рахунок цих коштів вже придбано 19 комплектів комп'ютерного обладнання і поставлено школи в області. Окрім цього, 2020-го закупили 19 нових шкільних автобусів. Вони обійшлися у 35 мільйонів гривень. Ще 30 витратили на придбання трьох STEM-лабораторій та облаштували майже півсотні шкільних кабінетів.